Сьогодні ми продовжуємо наші тренування і далі по черзі ми будемо розпочинати із розминки як важливого аспекту тренувального процесу. Мене звати отець Олег Кобель, я є священником Української греко-католицької церкви. І допомагатиме мені сьогодні мій тренер, а сьогодні у ролі асистента тренера вищої категорії Михайло Хома. Ми будемо разом показувати, що потрібно робити для того, щоб ваше тіло належним чином підготувалося до тренування. Навіть якщо ми згадаємо собі, як є в природі, що чи кіт, чи собака, як проснеться зранку, він найперше починає витягуватися, найперше починає потягуватися. І це є природне для людини, і так само ми маємо поступати і на своїх тренуваннях. Вже прийшовши до спортзалу, ми можемо розпочати нашу таку сесію розминки з бігової доріжки. І зараз Михайло виконує розминку на біговій доріжці. Спочатку ніхто, звичайно, не буде бігти. Ми найперше собі спокійно йдемо спокійним темпом для того, щоб серце поступово приготувалося до тренування і відтак до навантаження, яке це тренування нам буде давати. Окрім бігової доріжки, також є велотренажер. Коли, звичайно, у вас є проблеми з колінами, у вас є проблеми з ногами, вам буде складно бігти, ви можете просто спокійним темпом пройтися і поступово піднімаючи темп своєї ходьби. Можете також пройтися до спортзалу. Не обов'язково їхати на автомобілі до спортзалу, щоб пізніше 10-15 хвилин провести на біговій доріжці. Тому намагаємося використовувати, звичайно, ті можливості, які ми маємо, і якнайчастіше проводити своє життя в русі. Ми продовжимо наше тренування на велотренажері, який також допомагає нам розімнути м'язи наших ніг і підняти тонус нашого тіла, наш пульс. Хто не має свого власного велосипеда, то може, звичайно, прибути до спортзалу і на ньому покататися на одному місці. Я собі так задаю запитання, якщо б апостоли і Ісус Христос мали велосипеди в час, коли вони проповідували Євангеліє, напевно, вони б могли б набагато більше об'їхати, багато більше обійти. Але оскільки тих технологій не було, вони ходили пішки, і подорож Ісуса Христа зайняла 3 роки до Голгофти. І 3 роки Ісус Христос проповідував. Я думаю собі, що завдяки велосипеду він міг би зробити набагато більше. Але навіть і такі велосипеди, які є на місці, їде він також виконує свою прекрасну функцію, тобто він допомагає розігріти наше тіло. Дуже важливо так само ознайомитися з кожним тренажером, до якого ви приходите до залу, не відразу сідати, порадитися з тренером, порадитися з людьми, які його використовують, щоб зробити все правильно, налаштувати належним чином висоту, на яку ми сідаємо. І відтак, закріпивши свої ступні в тренажері, ми починаємо нашу розминку. Також, виходячи з того, ми відчуваємо, ми почали пропотівати, ми починаємо розігріватися, ми тоді можемо, звичайно, цю розминку завершити і перейти вже до наступного нашого етапу тренування або до іншого тренажеру. Ще інший тренажер, який ви можете побачити у своїх спортзалах, це є еліптичний тренажер, або по-іншому, як його називають, орбітрек. І, по суті, він займається ходьбою, залучаючи, правда, все тіло, залучаючи свої руки і ноги. Дуже важливий нюанс – це є те, що вам не можна займатися на цьому велотренажері, якщо у вас є проблеми з хребтом, оскільки він тут досить активно задіяний, якщо у вас є протрузія ваших хребців, звичайно, також важливо уникати цього тренажеру. Дуже важливий елемент – це є, і аспект – це є ваша ступня, яка має стояти повністю на цій опорі, для того, щоб не відривалися п'яти. Тобто ви не можете на носках це робити. Для того, щоб задіяти ваші всі ноги, передню і задню частину ніг, ви і ваші сідниці також ви маєте ставити міцно ногу і не відривати п'ятку від цієї ступні, від цієї опори.
І також можна налаштувати різний темп, різну упорність для вас, для того, щоб ви могли або важче, або легше вам було це робити. Якщо ви робите довго цю вправу, досить багато калорій також спалюється під час виконання цієї вправи, якщо ви хочете скинути зайву вагу, ви можете його також використовувати і завжди можете подивитися якийсь цікавий фільм, чи почитати, чи прослухати аудіокнигу. І таким чином ви часом можете бачити людей з навушниками на таких тренажерах. Це люди, які властиво поєднують приємне із корисним. Як я скачу на скакалиці, ви вже це бачили. Зараз Михайло також розминається, скачучи на скакалці, як один з елементів розминки. Звичайно, якщо у вас є ще зайва вага, я би не радив відразу переходити до скакалки, щоб уникнути навантаження на ваші коліна, на ваші ноги. Але якщо ви відчуваєте, що ви є спроможні це робити, звичайно, поскакати на скакалці дозволить вам якнайкраще розімнути ваше тіло і підняти температуру вашого тіла, і серце ваше запрацює набагато активніше. Якщо ви проводите багато часу, сидячи в офісі чи за кермом, ви можете також розпочинати свої тренування з такої розминки на такому м'ячі. І ви можете гарно розминати свій хребет. І прогинаючись, ви розминаєте також нижню частину цього хребта. Таким чином ви готуєтеся до тренування. Але, звичайно, це треба робити обережно. І проводимо тіло своє, розтягуємо якнайдальше. Наша розминка триватиме орієнтовно 10-15 хвилин. І відтак, після цього ви вже є готові до продовження свого тренувального процесу. На цьому наше перше тренування, перша розминка є завершена. І я хочу подякувати Михайлу за те, що допоміг показати, як це має виглядати. І відтак, зробивши все правильно, вас нічого не має боліти. Ви маєте відчувати піднесення настрою, ви маєте відчувати імпульс до подальшої праці і бажання працювати далі. Це є належним чином проведена розминка, коли ви є готові не лише тілом, але ви готові психологічно виконувати всі наступні вправи. Тому пам'ятайте, щоб не забувати прославляти Бога в тілах і душах ваших, бо є Божі вони.